Близько 40 священнослужителів різних парафій приєднались до святкової меси у Мукачівському Римо-католицькому кафедральному соборі Святого Мартина. Очолив урочисто літургію єпископ Антал Майник. На службу, аби згадати добрі справи покровителя міста Мукачева, зібралось і багато вірян. Це великий праздник для міста, незалежно яка віра. Святий Мартин – то Святий Мартин для всіх жителів Мукачева. Вночі ми були, теж ми молилися за нього, бо він помагає, помагав усім і помагає усім. Молимося за нього, за всім, за нього, помагають усім людям, були добре, лише був мир був. Наша парафія є парафією Святого Мартина Турського. Він є покровителем нашої парафії, покровителем міста Мукачева і покровителем цілої нашої дієцезії, тобто цілої Закарпатської області, Римо-католицької церкви на Закарпатті. Святий Мартин – це наш головний покровитель. Він народився 1700 років тому назад, в 316 або 17 році. І кожного року, 11 листопада, ми маємо його спомин і святкуємо його день. Під час служби згадали і про життя Мартина Турського. Святий жив у 4 сторіччі. Був сином римського легіонера і, згідно з тодішніми законами, прийняв військову присягу в 15-річному віці. Однак, маючи добру душу, прагнув миру, був жертовним і милосердним. Він опікувався бідними. І коли він був ще воїном, місіонером, так сказати, він їхав і побачив бідного, роздітого, голого, голодного, і він своєю шаблею розрубав плащ і прикрив його. Це добро, милосердя. Та знаєте, легенди є всякі. Ну, раз наша церква присвячена Мартину, то нам більше не треба. Цього року готувалися, діти запитали, чому такий худий святий Мартин, бачачи ту статую святого Мартина тут в нашому подвір'ї, подвір'ї храму. І були такі відповіді на те, тому що він був хворий. Інша відповідь, це вже пояснення було того, чому він такий худий, тому що він поділив останній шматок того хліба, тієї трапези із бідними, тому він є такий. Як зазначив отець Євген Фізер, святкова меса є особливою для усіх вірників. Ця меса є якось особливою, бо вона є на різних мовах. Ми маємо основну частину, маємо латинською мовою, далі українською мовою, угорською, словацькою і трошки і німецькою, тому що вірники Римо-католицької церкви розмовляють різними мовами і хочемо для кожного якби бути близьким, щоб кожен переживав цю святу месу, цю літургію так особливо піднесено. До слова, напередодні меса, саме 11 листопада, урочисті заходи, присвячені покровителю Мукачева, відбулися і на центральній площі міста. Родзинкою святкування традиційно стали хода з ліхтариками та театральна вистава.